знають конкретики та ефективності. Депутати облради розкритикували програму соціально-економічного та культурного розвитку області на 2021 рік. У порівнянні з попередньою редакцією, каже депутат Микола Вітенко, документ не містить суттєвих змін, а ключові зауваження, що перед тим звучали на комісії та сесії, враховані так і не були. Вони полягали в наступному. Перше, це все ж таки визначити основні стратегічні якісь конкретні напрямки на 21-й хоча б рік, ну, хоча б 10 кроків, те, що ми маємо зробити і собі пообіцяти. Зрештою, це так і не було враховано в цілях та завданнях на 21-й рік, і воно перекочувало з старої редакції в нову редакцію слово в слово. Посадовці запевняють, зауваження проаналізували і внесли зміни до 11 розділів програми. Але депутати беруться оперувати цифрами. Мовляв, якщо у програмі вказано, що підвозом до шкіл забезпечить 99% учнів, потрібно враховувати, чи є на це гроші. Ви знаєте, скільки автобусів потрібно нам в область? Знаєте цифри по заявкам, щоб забезпечити 99%? Знаєте? Не знаєте. Близько 100 автобусів. А знаєте, скільки передбачено по програмі зараз розпорядження адміністрації ТУЄС? Скільки автобусів можемо купити на ці кошти? 20 мільйонів і 8 мільйонів, 28, 14 автобусів буде закуплено. А потреба 100. Як ви 99% забезпечити програмі підвезення? А ще депутати мають зауваження щодо відбору об'єктів, які будуть фінансуватися за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Кажуть, спочатку варто добудувати ті, де вже розпочаті роботи. Натомість у планах на цей рік є будівництва, які треба починати з нуля. Втім, посадовці облдержадміністрації відзначають, максимально зосередили увагу на довгобудах. Однак мусили також враховувати вимоги щодо розподілу коштів за квотами. Я там жодного об'єкту не лобіював і не дав нікому з нашої адміністрації пролобіювати. Це об'єкти, ті, які вже були, їх треба перехідні, їх треба добудувати. Так, є два нових об'єкти. Це був Дзбан, тому що для того, щоб комісія при Мінрегіоні, ми з ними радилися, пропустила весь наш перелік, повинна була дотримана ця квота. Сьогодні цей об'єкт не можна ставити на рівні, наприклад, школи чи садочка, де діти не мають куди ходити, а ми будуємо там глечик. Ну, багато хто так говорить, так, дійсно це є. Але ви сьогодні подивіться, що на всіх форумах всюди цей туристичний об'єкт номер один, на всіх брендбуках, повірте, ми його звертаємо велику увагу, ми його допрацюємо, зробимо, це буде хороший об'єкт. Зрештою, депутати все ж не підтримали програму та відправили її на доопрацювання. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.